привид Трампа переслідує Давос. Лідер республіканців ще не повернувся до Білого Дому, але вже міцно засів у головах впливових осіб, що зібралися на Всесвітньому економічному форумі. Світові лідери, політики та бізнесмени неабияк занепокоєні, що Дональд Трамп стане ще більш антиглобальним, якщо повернеться до Білого Дому. Про це йдеться у матеріалі видання «Політико». І на це є вагомі причини. Перспектива Трампа 2.0 багато кого лякає у міжнародному співтоваристві. Якщо ми хочемо винести уроки з історії, дивлячись на те, як він керував перші 4 роки свого мандату, це безумовно загроза, каже президентка Європейського центрального банку і постійна учасниця Давосу Крістін Лагард в інтерв'ю на французькому телебаченні. Погляньте на торгові тарифи, зобов'язання перед НАТО, боротьбу зі зміною клімату. Тільки в цих 3 сферах у минулому американські інтереси не збігалися з інтересами Європи, додає вона. Бізнесмен-мільярдер колись мав спільні інтереси із Давоським Бомонтом, особливо на початку своєї кар'єри. Тоді він регулярно спілкувався із багатими фінансистами, експлуатуючи зв'язки між політикою і грошима. Коли його почала вабити політична кар'єра, спробував протиставити себе еліті. Трамп уникав глобальної тусовки напередодні свого обрання в 2016-му. Він проводив виборчу кампанію як кандидат-антиглобаліст, обіцяв зруйнувати норми вільної торгівлі та зосередитися на потребах американських робітників. Тим не менш, він з'явився у 2018 році, через рік свого президентського терміну, ставши першим чинним президентом США за 18 років, який відвідав щорічний Всесвітній економічний форум, і повернувся знову у 2020 році. Традиційно Давос, як і інші міжнародні форуми, такі як G7 та G20, є простором для дипломатії. Але для Трампа ці зустрічі стали конфронтацією з союзниками, під час якої він погрожував наслідками за непокору американській волі. Неабияку роль у відношеннях Вашингтона та Брюсселя відіграла перепалка 2020 року у Давосі між Трампом і високопоставленими членами Єврокомісії, зокрема з Урсулою фон дер Ляєн. Зустріч відбулася всього за кілька тижнів після того, як вона очолила виконавчу владу ЄС. Тон Трампа шокував нову президентку Єврокомісії, розповів політико єврокомісар Т'єрі Бретон, який був присутній у кімнаті. Саме тоді Трамп прямо пригрозив вийти із НАТО та попередив, що США не прийдуть на допомогу ЄС, якщо той зазнає військової атаки. Ви повинні розуміти, що якщо на Європу нападуть, ми ніколи не прийдемо вам на допомогу і не підтримаємо вас, нагадав французький комісар слова Трампа, сказані президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. НАТО померло, і ми підемо. Ми вийдемо з НАТО, сказав тоді Трамп і додав. До речі, ви винні мені 400 мільярдів доларів, бо ви, німці, не заплатили те, що повинні були заплатити за оборону. Відсутність прихильності Трампа до НАТО викликає занепокоєння у вирішальний момент війни в Україні. Трамп, який заявив, що закінчить війну протягом 24 годин, найпевніше припинить або різко скоротить військову допомогу для України. Республіканці у Конгресі вже почали стримано ставитися до продовження фінансування військових зусиль Києва. За словами президента Чехії Петера Павла, Путін виключив можливість мирних переговорів доти, доки не будуть відомі результати виборів у США. Павел вважає, що президент Росії грає у довгу і робить ставку на повернення Трампа у листопаді. Він дав зрозуміти, що для нього партнером для можливих переговорів є ніхто інший, як Сполучені Штати, розповів Петер Павел у нещодавному інтерв'ю чеській пресі. Та попередив, Путін може спробувати вести переговори безпосередньо з Трампом у разі його перемоги, незалежно від того, що думає Україна або решта Європи. З іншого боку, президентство Трампа, пише політико, може не мати такого впливу, як багато хто побоюється у Давосі. Пропозиції Трампа щодо торговельної політики, ймовірно, будуть розвиватися так само, як і у разі перемоги президента Джо Байдена на 2-й термін. Колишній президент явно не є улюбленим вибором засідників форуму у Давосі. Але американська корпоративна спільнота все більше звикає до думки, що Трамп може повернутися. І це може бути не так погано, як уявлялося. Це був огляд преси.